привіт усім, друзі! Це «Твій навігатор». Сьогодні під приціл нашої камери потрапила надзвичайно красива будівля, яка знаходиться на Максимовича. Це дім Євангелія. Нещодавно, в попередніх серіях, ми трішки розказували про цю будівлю. Але так захотілося зазирнути всередину і дізнатися трішки більше інформації про неї. Тож, запрошую вас на міні-екскурсію. Молитовний дім почали зводити у 1990 році для прихожан протестантської течії. Вони збиралися сім'ями та долучалися до будівництва, аби швидше побудувати храм. І через 6 років на місці заблоченого яру, де накопичилися звалища сміття та їжачилися кущі й бур'яни, виросло справжнє диво будівельного мистецтва, що зовні нагадує казковий замок. 5 куполів, дзвонів стрімко здіймаються в небо, розлогі фігурні сходи, розписаний орнаментами фасад, декоративні колони, високі закруглені догори вікна. Все це приваблює своєю красою та зачаровує перехожих. Ця будівля почала будуватися вже після перебудови. Ну, зовнішній вигляд, можливо, так старий. Знаєте, люди приходять, можна біля вашого замку сфотографуватися, ще там просять пройти, подивитися. Але відносно будівля нова для Вінниці. Вся будівля представлена однією великою залою, яка сягає до 20 метрів. Тут щосереди та неділі проповідує пастор, а ось на стінах можна роздивитись цікаву ліпнину та художні пейзажі. Їх малювали українські художники з різних міст, а ліпниною займалися вінницькі майстри. Зокрема, один із служителів церкви, диякон, і проєктував храм. Він був таким, можна сказати, архітектором самоучкою, і от він якби розраховував всі конструкції. Також, окрім цього нашого храму, він багато і вінницьких інших храмів допомагав будувати. В залі по периметру, наче ложі у театрі, розташовані балкони для прихожан. На 4-му поверсі – радіостудія, що має свою хвилю. Окремо у приміщенні виділене місце для пасторів та хору. Центром служіння протестантського і, зокрема, євангельських християн є проповідь Слова Божого, яка виконується за кафедрою. Хорове служіння, музичне служіння, ми бачимо далі, там, де є місця для хору. Для служінь у церкві використовують чимало сучасної техніки – прожектори, колонки та великий телевізор. Це все, щоб якусь презентацію зробити, можливо, текст євангельської пісні, щоб вся церква бачила. Да? Раніше з книжечок це все робили з собою, приносили. Це більш для зручності все робиться. Служіння у храмі супроводжується музикою, що виконується на різних інструментах. Тут є чимало музичних гуртів, декілька хорів та духовий оркестр. Ми допускаємо інструменти. Не всі, звісно. От, наприклад, рок-музику чи щось таке гучне, знаєте, ми вже це не сприймаємо і не вважаємо, що це слугує на настрой прославлення або на наближення до Бога. Все-таки музика, хоча є присутність інструментів, але музика повинна бути більш-менш спокійною, розважливою такою, знаєте, вона не повинна бути гучною. Серед всіх баптистських церков Вінниччини дім Євангелія вважається найбільшою. Зала для молитви вміщує понад 1000 прихожан, які зазвичай сидять під час проповідей. Будівля має ще й декілька технічних приміщень, зокрема бібліотеку, дитячу та пастирські кімнати. При церкві діє семінарія, тут студенти навчаються та займаються спортом на футбольному майданчику. Молитовний дім вражає своєю красою та незвичною архітектурою. Тож, друзі, дивіться «Твій навігатор» і дізнавайтеся про родзинки твого міста.